почали отримувати військово-технічну допомогу від наших стратегічних партнерів і союзників. Наприклад, в бюджеті США на наступний рік передбачено 250 мільйонів доларів допомоги. Сполучені Штати поставили чітку умову, що ми цю допомогу отримаємо саме військово-технічну, а не якусь іншу, тільки тоді, коли ми внесемо зміни до законодавства і дозволимо Міністерству оборони України, Збройним силам України заключати прямі контракти.